Надзвичайно простий спосіб отримати більші жилові площі вашого будинку – це використання простору горища. З вами знову компанія Черепиця Центр. І сьогодні ми поговоримо про покрівельний матеріал, який чудово підходить для облаштування мансардного приміщення. Цементно-піщана черепиця Євроніт. Черепицю фірми «Євроніт» виготовляють тільки з натуральних піску, цементу та барвника. Поверхню покривають подвійним шаром спеціальної акрилової фарби, після чого вона стає гладкою, стійкою до забруднення та довше зберігає насичений колір. Запорукою якості готової черепиці є гарантія від виробника, яка складає 30 років. Випуклий поздовжний фальц та противодяні перешкоди забезпечують швидкий відвід води з поверхні даху. Подвійні ребра жорсткості дозволяють витримувати додаткові навантаження. 4 упори зрівноважують масу черепиці та запобігають зволоженню та псуванню дерев'яних лат. На нижній стороні черепиці завдяки особливій конструкції створюється ефект повітряної подушки, що додатково зменшує можливість проникнення крізь такий дах дощу та снігу, а бічна закладка глибокого профілю забезпечує поверхню даху від наростання моху чи засмічення. Надійні кріплення дозволяють монтувати таку черепицю на дах будь-якої конструкції. Окрім своїх основних функцій, польська пані черепиця «Євроніт» має належний естетичний вигляд, динаміку і неповторний шарм. Цементно-піщану черепицю Євроніт ви можете замовити в компанії Черепиця Центр. Телефонуйте по будь-який зручний для вас час за номером, що ви бачите на екрані. А також запрошую відвідати наш сайт за адресою www.черепиця.com.ua. Ми допоможемо у виборі покрівельних матеріалів, які потрібні саме для вас. До зустрічі!